У Косівську центральну районну лікарню приїхали перший заступник міністра охорони здоров'я України Олександр Комаріда та тимчасовий виконувач обов'язків голови Держслужби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Вони оглянули місце трагедії та поспілкувались з рідними загиблих у пожежі. Двоє хворих. Хворий був Ісайчук і хворий була, то була Рептик. Вивели, але на превеликий жаль вона померла, а Ісайчук це вижив. Опісля держслужбовці провели брифінг у Івано-Франківській облдержадміністрації. Перший заступник міністра охорони здоров'я України каже, ця трагедія має навчити усіх інших не робити таких страшних помилок. Це вибухонебезпечна речовина і потрібно бути дуже і дуже обережним, щоб надалі такі ситуації були неможливими в нашій країні і щоб від цього не гинули наші пацієнти, наші співгромадяни. Родичам загиблих заступник міністра запропонував фінансову та психологічну допомогу. Зараз у них достатньо важкий і дуже важкий період. Їм потрібна в першу чергу зараз підтримка на емоційному рівні і така допомога їм буде надана. Голова Івано-Франківської ОДА Світлана Онищук пообіцяла вирішити питання із матеріальними збитками. За попередніми підрахунками, на ремонт та обладнання у Косівській лікарні потрібно близько 7 мільйонів гривень. Ми спілкуємося зараз з керівництвом лікарні, вивчаємо потреби в коштах, щоб максимально швидко відновити повністю дану лікарню, забезпечити її обладнанням, а також здійснити ремонт реанімаційного відділення, де відбулася пожежа. Нині слідство розглядає декілька версій виникнення пожежі у відділенні реанімації. Зокрема, наголошує тимчасовий виконувач обов'язків голови Держслужби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук, не виключають несправність кисневої апаратури. А зараз, наголошує чиновник, потрібно провести навчання. Посилити профілактичну роботу в таких закладах, в закладах такої категорії, пояснити обслуговуючому персоналу, людям, які перебувають на лікарняних ліжках, в закладах охорони здоров'я, щоб вони дотримувалися елементарних вимог правил пожежної та техногенної безпеки. Про це треба говорити, людям треба пояснювати, людей треба вчити. Відтак, після трагедії у Косівській лікарні у всіх медзакладах України проведуть перевірку дотримання пожежної безпеки. До слова, 29 грудня ввечері в обласній лікарні померла молодша медсестра, яка отримала сильні опіки під час пожежі. У постраждалої було уражено 90% тіла. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».